Слава Україні, шановні колеги! Я до вас повернулася. Нагадаю, що я Любов Цукор, головна редакторка освітнього проєкту «На урок». І сьогодні під час мого виступу будемо говорити з вами про критичне мислення в оцінюванні, самооцінюванні і про взагалі, як оцінювати критичне мислення, хоча б так орієнтовно. І одразу, якщо ми вже тут почали дискусію, я до пана Вадима проапелюю, бо я не знаю, чи до пані Світлани зверталися до якої, але я відповім стосовно гасла. І, звісно, слава ЗСУ, це дуже актуально, і це ще одне привітання. А слава Україні, це привітання на всі світи слава, це харківські студенти. До речі, ми з Харкова сьогодні. Це привітання харківських студентів кінця 19 століття. Ще до всього. Це таки трошечки загальної цікавої інформації, яка йде дотичною, скажімо так, до нашої з вами сьогоднішньої зустрічі. Але ми повернемося до критичного мислення і що ми там робимо з оцінюванням і самооцінюванням. І, до речі, поки всі підтягуються, маю на увазі, до нашого ефіру, напишіть, будь ласка, не стосується теми нашої з вами сьогоднішньої розмови, але опосередковано, мені дуже цікаво. Заодно перевірю, так чути видно, чи всі включилися в роботу, чи використовуєте ви чат на урок, чи пробували його. Це чат на базі штучного інтелекту, інтегрований на сайт на урок. Він для вчителів України є безкоштовний. Він на базі ChatGPT. Для того, що і кожен з вас може спробувати попрацювати зі штучним інтелектом у стабільному його форматі. І цікаво. Дякую, пані Людмило. Всі-всі-всі, хто користувався, пишіть, будь ласка, відгуки в анкету. Дуже цікаво, які ваші враження. Дякую. Хто ще не спробував, обов'язково спробуйте. Це доступний інструмент і не потребує реєстрації навіть. На відміну від чату GPT оригінального, того, де потрібно пройти купу кроків і ще буде він підвисати, у нас все стабільно. Так, про мене, як про спікера, не буду зупинятися. В будь-якому разі ми з вами доволі часто бачимося онлайн, і на сторінці конференції є більше інформації про мене. Так, яку саме анкету, пане Андрію? Дивіться, якщо мова йде про чат, то в кожному чаті, де ви заходите, є збоку такий блок, і там написано «Залишити відгук», ото та сама анкета. Так, пане Вадиму, звісно, ChatGPT – це ефективна річ, і чат на урок зроблений на базі ChatGPT, але він працює, оскільки це... працює стабільно, бо в безкоштовній версії ChatGPT ви можете чекати свою відповідь доволі довго. У нас такого нема, тому спробуйте. Так, план виступу наш сьогодні. Ми будемо на 3 пунктах зупинимося. Критичне мислення і самооцінювання. Трошечки так переставляю оцінка навичок критично мислити та загалом критичне мислення і оцінювання. Так, і... Одразу починаємо з таких мотиваційних речей і переходимо до практичної інформації. І нагадаю, що у нас для вас буде сьогодні низка цікавих, як на мене, роздаток, бланків в PDF-форматі, які ви можете роздруковувати і використовувати для самооцінювання і для того, щоб роздрукувати і роздати дітям. Так, одразу починаємо з того, що, на жаль, була змушена зіткнутися з такою думкою, що критичне мислення, помилково асоціюють, якщо там є критичне, то це значить, потрібно все критикувати, і це база критичного мислення. Але, і це одразу такі в нас з'являються негативні конотації, але це не зовсім так воно є, бо критичне мислення, воно не відображається в постійному і негативному ставленні до всього. Це мова про об'єктивність, про допитливість, про бажання дістатися суті. І якщо ми вже говоримо про критичне мислення, то ми приймаємо певні рішення, спираючись на логічні вагомі докази. І для того, щоб емоційне сприйняття ситуації чи прийняття рішення певного відійшло на другий план, ми залишаємося з глибоким розумінням проблеми, з якою намагаємося розібратися. І якщо ми говоримо про процес виставлення оцінки комусь, якщо ми говоримо про те, що ми маємо самостійно оцінити власні знання, власні досягнення, або ми маємо дітей навчити приймати оцінку, або навчитися аналізувати власну роботу, розуміти, що ще потрібно довчити, щоб заповнити ці прогалини в знаннях, то тут без критичного мислення нікуди. І якщо зовсім коротко от зараз сказати, ну і в принципі виступ закінчується, то роль критичного мислення в процесі оцінювання полягає в тому, що всі оцінки мають бути обґрунтовані. Обґрунтовані, зрозумілі і вибудовані не на емоціях, а саме на певних логічних пунктах. От, це такий важливий момент. Але що криється конкретно в кожному, зараз ми зможемо переглянути вже так, більш детально, зупинимося на кожному з пунктів відповідно до плану. Почнемо із самооцінювання. І розуміємо, що критичне мислення завжди має бути в нас складовою самооцінювання. Для нас, для наших учнів, для того, щоб ми могли проаналізувати, що ми знаємо, що ми вміємо, щоб ми могли приймати рішення зрештою і нести за них відповідальність. І от щодо прийняття рішень, це буде більше під час виступу пані Ганни о 17-й годині. От, але коли ми інколи ставимо під сумнів, а чи добре ми знаємо той момент чи той момент, об'єктивно ставимося до того, а чи наскільки добре я вмію працювати з тою програмою. І якщо відсунути на другий план, там, можливо, в чомусь лінь, можливо, інколи самовпевненість у мене так інколи трапляється, то з'ясовується, що є певні прогалини в знаннях, які інколи можуть стати критичними. І тоді важливо повернутися на крок назад і заповнити все це. Тоді ми комплексно і більш повно вивчаємо ту чи іншу тему. Але щоб у нас вийшов такий хороший тандем самооцінювання з критичним мисленням, то ми маємо бути тут свідомими того, що ми робимо. Тобто усвідомлене навчання, усвідомлене життя, як часто ми робимо щось несвідомо, як часто ми користуємося виключно шаблонним мисленням, виключно стереотипним мисленням. Інколи це виправдано, інколи це інертно. І звідси у нас можуть виникати певні проблеми з сприйняттям оцінки. І не хочеться прийняти той факт, що я там чогось не знаю, мені потрібно тут довчити, бо ж загалом-то я все знаю і все вмію. От, тому здорова доля самокритики в цьому контексті має бути. І є, в принципі, перелік запитань до себе, якщо ми працюємо з конкретною темою. І якщо на ці запитання ви можете, головне, будьте чесними, будьте усвідомлено відповідаєте на ці запитання. Якщо у вас є сумніви певні, чи, от, наприклад, ви наскільки ретельно досліджуєте і збираєте факти, перш ніж вирішити якусь проблему. І тут, ну, якщо ми говоримо, наприклад, що зараз ви маєте оцінити власне вміння роботи з якимось ресурсом. і у вас виникає певна проблема, що ви не можете щось не вдається опанувати якусь його складову, або постійно з'являється якась проблема, яку не можна, з якою ви не можете впоратися. То запитання до себе, наскільки добре була зібрана попередня інформація, перш ніж вирішити цю проблему, чи одразу руки опустилися, все, я не буду це все вивчати, мені воно не треба, і одразу таки йдемо в мінус і взагалі перестаємо користуватися тим чи іншим ресурсом. Тобто це ми розуміємо, що це такий підхід не є зовсім правильним. Є, звісно, винятки, є такі ресурси, що їх не варто використовувати, це само собою, але от чи є достатній рівень наполегливості для того, щоб знайти відповіді на важливі ключові запитання. Далі, якщо ви потребуєте оцінки власного досвіду, запитайте у себе, чи траплялося так, що ви поспішно прийняли рішення, спираючись, наприклад, на емоції або не надто ретельно його обдумуючи? Який, зрештою, був результат? Чи він вас задовольнив? Чи готові були потім змінювати щось і виправляти? Чи як ви взагалі ставитеся до помилок? Чи вони для вас є чимось таким, що вибиває вас з колії і змушує зневіритися в роботі? Не говоримо про професію, а загалом там, тому, що ми робили. Чи для вас певна помилка – це як спосіб іще навчитися чомусь новому і знайти відповіді на якісь складні питання? І чому ми на цьому дуже так зупиняємося? Коли ми в собі ось все це виховаємо, коли ми будемо дивитися на помилку як на нормальну річ, ми будемо це усвідомлювати, ми зможемо навчити цього дітей. Помилка майже ніколи не буде чимось таким. Всі люди помиляються. І страх помилитися інколи провокує помилки. Те, що дитина буде робити помилки просто тому, що боїться помилятися. Ми вчимо ставитися до цього як до досвіду, з якого робляться певні висновки. Це і є критичне мислення, критичне ставлення до власного досвіду. Далі, наскільки ви логічні, коли доносите певні ідеї, які хочете озвучити? От те саме у дітей. На якому етапі дитина, озвучуючи свою ідею, може сказати: все, я не буду відповідати, я нічого не хочу, бо не вдалося побудувати цей логічний ланцюжок. І ось відповіді на ці запитання будуть певними маркерами побачити, які моменти потрібно допрацювати. Можливо, використати якийсь сервіс, який допоможе будувати ті ж самі логічні ланцюжки. Наприклад, якщо у вас є якась складна проблема і вам потрібно її структурувати, щоб розібратися в ній, використайте, наприклад, інтелект-карти. Для цього використайте, або просто намалюйте в зошиті, або сервіс певний використати. Між іншим, здається, на початку травня буде мій вебінар про сервіси для створення інтелект-карт. Якщо цікаво, будь ласка, запрошую. Але ближче до всього цього мова про те, що в основі прийняття рішень, в основі оцінки власного досвіду має бути завжди критичне мислення. І простіше, звісно, коли є в нас певні шаблони, які допоможуть об'єктивно оцінити власні досягнення. Так, я періодично буду дивитися. От, наприклад, це ті шаблончики, про які я говорила. Вони доволі прості, насправді, вони в Canva зроблені, і вони не претендують на якусь естетичність, і що це щось прям таке неймовірне. Але вони можуть бути для вас як джерелом натхнення. Можете зробити свої такі шаблони, які будете роздавати дітям. Ось такий формат, я думаю, що вам знайомий, коли ви здійснюєте формувальне оцінювання, зокрема, і просити дітей оцінити роботу. Ось це є принципи самооцінювання. І тут же ж в комплекті одразу йде за 5-бальною шкалою, можна зробити 12-бальну шкалу. Рівень засвоєння, може бути хоч 3 рівні засвоєння тої чи іншої теми. Головне бути тут чесними. І далі, от уже в контексті формувального оцінювання, я окремо сьогодні під час виступу приділю увагу цьому, і ми з вами ще й потренуємося. Так, далі є ще в нас таке дорожня мапа самоосвіти вчителя. Це ми колись робили для учасників конференції про підвищення кваліфікації і самоосвіту вчителів, і робили таку мапу. А це у нас і є критична оцінка власних знань і досягнень. Це самооцінювання, що я вмію, чого я хочу навчитися, де я можу знайти те, що я шукаю, і, зрештою, де я можу, що я буду вміти на сам кінець, коли щось вивчу. От, такий формат таблички, він може бути, ну, це традиційний квадрат, може дещо змінюватися, інтерпретуватися трохи інакше, але ось в такому саме вигляді ви можете і для дітей зробити, і запропонувати самостійно проаналізувати те, що було вивчено, або ж загалом, якщо ми завершуємо якусь складну тему, то з'ясується, що щось таке залишилося у нас ще не вивчене. Або ж, коли ми починаємо вивчати щось велике, але ну, якщо ми говоримо про природничі науки, ви розумієте, що тема там, не знаю, фотосинтезу вивчалася вже опосередковано там, на уроках природознавства, а зараз на біології ми будемо робити це більш глибоко, то ми можемо перевірити, що діти саме знають і що потрібно ще, чого їх потрібно ще буде довчати. Але вже таким чином наші учні будуть залучені більш активно у нову тему. Так, далі. Бланк самооцінювання ще ось такий. Просто нагадаю, що та ж сама Canva доступна для вчителів України, та й взагалі за Canva for Education можна отримати доступ до преміум-версії Canva і робити такі цікаві бланки, набагато краще, ніж цей, але для того, щоб створювати щоразу якісь такі цікавинки для своїх уроків. Або ж там є велика база готових матеріалів, ви знаходите, адаптувати те, що сподобається вам. Так, далі. Анкета саморефлексія. А це анкета, до речі, для вчителя, і вона актуальна там на період, наприклад, сертифікації, коли зараз завершився етап рефлексій педагога, і отут, але не обов'язково чекати якихось віх таких важливих із серії атестація, сертифікація, завжди можна періодично у себе там запитати, чи подобається бути, головне, чесними і свідомими своїх відповідей, чи подобається робота в освіті, що найбільше подобається в діяльності педагога, що викликає найбільші труднощі, які там прийоми ви опановуєте і так далі, яких знань бракує. Далі тут 3 сторінки – це немало. І коли ви даєте відповіді на ці запитання, у вас в голові все структурується і вкладається все на свої місця. А це дуже важливо. Ми таким чином припиняємо інертний рух за течією своєю професійною. Так, далі ще аналіз підготовки до уроку. Знову ж таки, в рамках і межах формувального оцінювання в контексті своєї роботи можна проаналізувати свій урок, що в нас планувалося, що, зрештою, досягнуто. Тому такі доволі прості, насправді, шаблони. От, але якщо вони для вас будуть цікавими, буду Буду рада, користуйтеся і створюйте своє. Суто для натхнення, можливо, знадобиться. Але в ось таких простих шаблонах, такі прості речі, один роздрукований аркуш допоможе з іншого боку поглянути на свій досвід, з більш такого критичного, з точки зору критичного мислення, безумовно, і намалювати собі новий вектор подальшого розвитку, професійного. А це дуже важливо для дітей, щоб вони розуміли, що вони вміють, що вони розуміють, чого їм ще не вистачає, щоб досягати певних своїх висот. Далі. Стосовно оцінювання навичок критично мислити. Наступний пункт, він не був анонсований прямо в темі, але мені здається, що важливо про це поговорити, бо доволі часто запитують, а як взагалі оцінити, чи... Дякую, пане Вадиму. Та, дійсно, можна використовувати різнопланово їх. Так от, як оцінити, чи потрібно оцінювати, що взагалі ми робимо з критичним мисленням, бо ми багато говоримо про те, що його треба розвивати, а що далі. Ну, загалом, за розвиток критичного мислення ми не ставимо бали. Бо це та навичка, яка потрібна, хоча бо, напевно, тут не дуже доречно, це та навичка, яка потрібна нам для життя, потрібна для життя нашим учням. І оцінка там 10, 12, 2 бали, вона не має жодного значення, якщо не буде ось цього розуміння критичного мислення і не буде внутрішнього, вже такого до автоматизму доведеного процесу критичного сприйняття інформації, аналізу там, для подальшого прийняття рішень. І якщо ж все-таки ми маємо потребу критично оцінювати наше критичне мислення, то тут вже можемо залучити принципи формувального оцінювання, періодично робити певні форми, зокрема Google-форми, там можемо запитувати, якісь створити собі завдання, які, на нашу думку, здається, що мають розвивати, перевіряти, наскільки добре розвинене критичне мислення, і аналізуємо відповіді і виявляємо слабкі сторони і вдосконалюємо вміння. Тут я додала ще посилання на один, напевно, базовий ресурс стосовно критичного мислення. Так, зараз ми сюди не йдемо. От, тут є тестування та оцінювання критичного мислення. Це автоматичний переклад сторінки, так, вона англійською мовою. І тут є поради, як робити оцінювання розвитку критичного мислення, як створювати завдання, щоб вони відповідали тому. Якщо ви пам'ятаєте, такий конкурс, ну не конкурс, перевірка, аналіз PISA, і от цього року там додатковий блок – це було креативне мислення, яке, нагадаю, відрізняється від творчого мислення. От, якщо не помиляюся, то попередні роки там був блок критичне мислення. Якщо не був, то 100% скоро буде. І там зазвичай в рамковому документі до PISA є теоретичні засади і зразки завдань, які ви можете використовувати. Тому, якщо це цікаво, можете пошукати. І це вам допоможе проводити контроль розвитку критичного мислення. Але загалом є певний перелік з цього ж ресурсу про те, які когнітивні навички лежать в основі критичного мислення. І коли ми будемо розуміти цей перелік, у нас будуть певні критерії до того, чи вміє дитина, чи не вміє. Там. Чи команда змогла, чи не змогла досягти там, певних таких. Ну, наприклад, чи вміє дитина, чи ви демонструвати розуміння мети завдання. Чи чітко вдається визначити питання чи проблему. Чи може оцінити глибину і широту проблеми, чи так просто... лише напряму все це може переглянути, сказати, і крок вліво вже вправо там вибиває дитину з колії. Далі Чи може дитина аналізувати різні точки зору, зокрема ті, які можуть не подобатися, які відрізняються, чи можуть бути неупередженими в аналізі проблем, чи вміють збирати достовірну, релевантну інформацію, чи довіряють гучному заголовку якоїсь невідомої статті і сприймають її за істину, а решту вже можна додумати. Далі, чи вміють розрізняти інформацію та висновки там, за цією інформацією, чи роблять припущення, які є послідовними, логічними, чи вміє робити глибокі висновки, а не поверхневі. Чи готові там міняти стратегію, наприклад, побудовану зарані там, до вирішення проблеми, якщо з'являються нові факти. І цей список, він не вичерпний, є ще й далі продовження. Але, як вже можемо узагальнити, дивлячись на цей перелік, то ми бачимо перед собою постать людини, яка відкрита до різних точок зору, спирається на власний досвід і проводить аналітичну роботу, перш ніж прийняти певні рішення, зробити певні висновки. І тут емоційний аспект виходить на другий план. Тут дуже важливий момент, щоб і ми самі так само слідували тому, чого ми навчаємо. Перестати нарешті репостити статті з клікбейтними, провокативними, маніпулятивними заголовками. Перестати читати ресурси, які займаються постійними маніпуляціями заради реакцій, заради того, щоб коментарі отримати. Бо всі ці пабліки, ресурси, паразити, вони живуть за рахунок аудиторії, яку провокують бути залученими до них. І, на жаль, ми, особливо зараз, коли ми такі вразливі, сильні, але вразливі, ми дуже часто ведемося на це, і це дуже виснажує. Це, це справді, це не є якоюсь ознакою високорозвиненого критичного мислення. Це не значить, що його нема. Безумовно, у всіх у нас є критичне мислення. Але в якісь моменти, наприклад, під дією емоційних певних ситуацій, на перший план виступають саме емоції, а не холодний розум, наприклад. Тому це складна і копітка робота над собою, яку ми далі можемо вже проводити із учнями. Тобто стаємо прикладом для своїх учнів. Так, що вміє учень, який критично мислить? Знову ж таки, це з усього того багато сказаного, коротко. Точно, ретельно інтерпретує докази, твердження, запитання, елементи тощо, ставить логічні запитання, питання, двічі не повторюю, перепрошую. Так, чесно аналізує переконання, робить глибокі обґрунтовані висновки, обґрунтовує думки і пояснює припущення та причини. Тобто, якщо певні висновки зроблені, то ми маємо вміти пояснити, чому саме такі висновки. Якщо ми ставимо певну оцінку, ми маємо пояснити, чому ми її поставили. Тобто мають бути якісь і попередні правила, що ми як оцінюємо, і уміння пояснити, чому ось ця оцінка за цю роботу саме така, а не інакша. І тут далі інша проблема – навчити дитину приймати цю оцінку. Безумовно, оцінка – це дитина важливіша за оцінку, але ми знаємо, які бувають на цьому тлі конфлікти. Особливо, коли... Добре, я не буду розвивати цю тему, бо зараз перетворимося на майданчик дискусії, що там, як діти, батьки ставляться до хороших чи поганих оцінок. Що нас говорить про те, що потрібно посилено розвивати критичне мислення? Що в нас? Дитина може не витрачати час, або ми не витрачаємо час на те, щоб розглянути всі наявні чинники, перш ніж прийняти певне рішення. Однобоке сприйняття проблеми. Є в нас тільки чорне і є тільки біле. Все, по-інакшому ми ситуацію не аналізуємо. Це неправильно, це погано. Потрібно розширяти власні горизонти. Так, такі ще якісь цікаві пункти зачеплю зараз. Так, не приймаються виправлення, критика, не є відсутнє бажання вдосконалюватися, і цього достатньо, що є, типу такого. Немає логічного пояснення взагалі, що, чому саме такі висновки були зроблені. От, упереджене ставлення до проблеми. Небажання змінювати стратегію, коли початковий план не досягає своєї мети. І буквально дуже коротко про зворотній бік усього цього. Якщо ми, зрештою, наші колеги, друзі, учні, от хтось досягає прям високого рівня критичного мислення, наприклад, змоделюємо, що це ваш учень. От, просто фантастично, дитина критично мислить настільки, що радієш, то ми маємо бути готові до того, що його висновки можуть бути обґрунтовані і можуть відрізнятися від тих, що написані, наприклад, у підручнику, які є загально прийнятими. І ми не маємо цю дитину до шаблону підручника підганяти. Ми маємо спілкуватися, просити пояснювати, витлумачувати, доводити, якщо ми не погоджуємося, доводити власну точку зору. Бути готовими до такої дискусії з дитиною, бо така дискусія так само буде навчанням. І таким чином ми вбережемо учня від самовпевненості такої, яка може бути, бо від самовпевненості дорослі люди не захищені, а діти так взагалі до неї дуже-дуже вразливі. Так, критичне мислення і оцінювання. Третій пункт нашого плану. Час ще є. І ми з вами іще зможемо так, ще трошечки навіть попрактикуємося. Критичне мислення можна визначити як здатність досліджувати проблему, розбиваючи її та свідомо оцінюючи. Виставлені оцінки мають бути позбавлені емоційності, бути об'єктивними, а не тому, що мені ось ця дитина не подобається, вона не могла б зробити таку хорошу роботу, тому ось їй там, не знаю, 4 бали замість 12. От, я розумію, що діти списують, але ми не можемо собі дозволити йти на такі кроки. Це не обґрунтовано, це підриває довіру до взагалі оцінки як такої і робить її далі це як сніжний ком закрутиться і буде взагалі складно контактувати з дитиною. Маємо пояснювати, чому саме така оцінка, і маємо вчити учня сприймати оцінку. Якщо учень не погоджується з оцінкою, будь ласка, може бути. Ну, по-перше, маєте можливість учень саме пояснити свою точку зору, обґрунтувати, логічно навести свої аргументи. А по-друге, всі помиляються, можливо, оцінюючи цю роботу, я помилилася. Будь ласка, давайте ми про це поговоримо. От, і тоді в такому діалозі, знову ж таки, ми зможемо знайти порозуміння. Так, і маємо додатково ще формувати розуміння, що оцінка – це не катастрофа, але і не привід розслабитися. Ну, із серії, що в мене все одно погані оцінки, я нічого не буду вчити. Або у мене там хороші оцінки, я і так все знаю, мені воно нічого не треба. От, це постійна робота і постійний аналіз. Тому будьмо відкритими і відвертими з нашими учнями, будьмо відкритими і відвертими з собою, коли оцінюємо там власну роботу. Адже це не заради рейтингів, це заради того, щоб в дитини було реальні знання і реальна оцінка власних досягнень, і щоб не було так, що самовпевненість в подальшому зіграє таку не дуже хорошу річ з дитиною. Про формувальне оцінювання. Зараз буквально дуже люблю його і доволі коротко зможу, сподіваюся, зможу розказати. Попрошу моїх колег так само допомогти мені в чаті з цим. Формувальне оцінювання – це система, до речі, можете написати в чаті, чи використовуєте ви прийоми формувального оцінювання. Ми десь декілька тижнів тому робили інтенсив за цією темою. І цікаво, наскільки це для вас актуальна тема. Так от, формувальне оцінювання – це система взаємопов'язаних дій під час навчального процесу, покликаних з'ясувати рівень знань школярів, сформувати усвідомлене, знову ж таки, усвідомлене ставлення до навчання, а також ознайомитися з індивідуальними особливостями кожної дитини. Це оцінювання заради, не заради оцінки, а заради навчання, заради дитини. І готуючи тему кореляції критичного мислення і формувального оцінювання, зрозуміло, що вони переплітаються. Це основа, критичне мислення – основа формувального оцінювання. І вони є настільки взаємопов'язаними, що якщо ми усвідомимо цей момент їхнього зв'язку, нам буде простіше формувальне оцінювання впроваджувати і використовувати під час наших уроків. Так, те, що я сказала, можемо дивитися на критичне мислення як таке, що лежить в основі формувального оцінювання, бо учні можуть аналізувати результат своєї роботи, виявляти помилки і приймати рішення щодо їх усунення. А це все можна робити за допомогою певних вправ, підходів, здійснення формувального оцінювання. І зараз я попрошу колег посиланнячко на тренувальну Google форму надіслати вам. Так, зараз у мене відкриється, буду паралельно з вами. Якщо ви були на попередніх моїх вебінарах, виступах, присвячених темі формувального оцінювання, то ви були знайомі з такою версією цієї Google форми. В чому її суть? Мені вона дуже подобається в контексті формувального оцінювання, настільки сильно подобається, що я періодично про неї говорю. В чому суть цієї Google форми? У нас є мета перевірити знання з якоїсь теми. І тут є традиційні запитання, там можливість поставити, там, оцініть за таким-то рівнем, коротко, традиційні складові частини Google форми. От, але ми робимо крок далі і створюємо розділи. І залежно від того, яким чином відповідає дитина, вона переходить до того чи іншого розділу. Зрештою, всі прийдуть до рефлексії. Але відповідальність за те, яким буде наступний пункт, чи вдалося дитині оцінити реально свої знання, це вже буде, це буде повна відповідальність дитини за те, що вона обрала, і скільки балів вона, зрештою, отримає. І пропоную вам пройти заповнити цю форму. Можете написати прямо там детально своє ім'я, прізвище, це абсолютно не принципово, але ви зрозумієте структуру. От, і пропоную тут, якщо ви це учні будете схоже давати, то спершу прізвище, тоді вам буде простіше сортувати за алфавітом, вирізняти, хто є хто. Так, тут я заповнюю прямо з вами. І ми поетапно. Ця Google форма створена з 5 розділів. І я буду на іншому дивитися, чи хтось, поки ще ніхто не виконав, але відповіді, запитання можуть бути будь-які. Зараз ми розглядаємо цю форму з точки зору структури, як для того, хто її заповнює. Так, і так, чи подобається вам формувальне оцінювання? Дуже подобається. Так, чи важливо? Дуже важливо. Що таке формувальне оцінювання? Тут я нічого не буду писати, щоб не займати час. Так, чому важливе? Можна просто теж саме набір букв написати, якщо хочете. От, і далі ми останнє запитання першого розділу – це в нас що? Оцінити власне знання. Чи викликало якесь із запитань труднощі? Чи потрібно щось повторити? Чи потрібно щось нагадати за темою? Бо ж ми говоримо завчасно учням, що ця Google-форма буде створена із декількох етапів, кожен з яких буде складніший. І ви цікавитеся, чи точно ви впевнені в своїх знаннях і готові переходити до наступного етапу. І учень, наприклад, натискає чесно, так, я хочу повторити. І далі дивимося. У нас є там можливість повторити. От. Ага, і звісно, я тут зараз трохи наплутала. От, так, ні, я все знаю. От, насправді мало бути перехід, от зараз при вас і виправлю, перехід до іншого розділу. Так от, наприклад, дитина говорить, мені треба ще щось повторити. І тут ви залишаєте в цьому розділі підказку. Підказочку про те, що там, за темою якесь, можливо, коротку довідку, формулу нагадаєте або що. І коли з цією інформацією дитина ознайомлюється, ви запитуєте, чи готові перейти далі. Так, готові. І на цьому етапі діти, які вирішили повторити щось, переходять до розділу, на який зразу перейшли ті діти, які сказали, так, я все знаю. Але ті без повторення прийшли. І далі у нас вже йдуть тут запитання певні. І все, дитина тут, їх може бути набагато більше, звісно, дитина відповіла. І ми можемо тут уже працювати таким чином, що є більш складний етап в цьому запитанні, на цьому етапі більш складні питання. От. Так, можете додати іще один розділ, наприклад, чи хотіли б ви виконати завдання. От, ну, там бачила один із пунктів, чи хотіли б виконати творче завдання, щоб отримати 12 балів. І якщо ви так, то ви там маєте можливість написати творче завдання. Якщо ні, у вас буде максимум 9 балів. Якщо дитина скаже «ні, я не хочу», то одразу буде перехід до, так, зараз, до останнього блоку. Далі. Рефлексії. Чи сподобалось вам, там, чи що. А якщо дитина хоче проходити, вона заповнює, отримує, там, може отримати свої додаткові бали. Хто не хоче, зупиняється на певному етапі. І все. І тут надсилаєте і далі. Тут для всіх, хто заповнить, невеличкий подарунок. І ми можемо вже з вами подивитися, проаналізувати відповіді на цю форму. Зараз у форматі редагування подивимося. От, і дякую, хто заповнював. От, бачимо, що у нас таким чином відповідають. І далі вже можемо з кожним попрацювати. От, а тепер виправляємо помилки, яких я припустилася. Бачите, ось таким чином відбувається у нас, я, до речі, зараз вас не бачу, бо закрила чат. Так, то пам'ятаєте, що я ось в цій частині переплутала розділи місцями. Ну, буває, припустилася помилки. Так от. Так, хочу повторити, тут має бути перейти до розділу 3, потрібно закріпити матеріал. Ні, я все знаю, перейти до розділу 2, продовжуємо. І все. І тепер, хто буде проходити, тепер буде все правильно. Далі, наступний наш розділ є таке. І ось, наступне завдання, 12 балів. Чи хотіли б ви, ось, будь ласка, там пройти одразу на рефлексію чи творче завдання. Тут все, в принципі, є. І, власне, доволі, ну, не так багато часу займає така форма, але у вас є можливість дати дітям самостійність і відчути відповідальність за ті рішення, які вони приймають, за ті відповіді, які вони дають. І, як на мене, це чудова нагода, яку потрібно використовувати. Тим паче, такими доволі простими інструментами, як Google форми, які доступні кожному. Тому сподіваюся, що ось ця Google форма, цей зразок роботи у зв'язку у зв'язці, напевно, так буде краще, формувальне оцінювання і критичне мислення вам допоможуть. І, можливо, не тільки для роботи зі школярами, учнями, а, можливо, для роботи з батьками чи з колегами. Чому би ні? Так. В принципі, в мене тут матеріали закінчилися, часу ще трохи є. От, чи розглядаєте ви критичне мислення як окремий червоний прапорець навчального процесу, чи вважаєте його розвиток частиною системи? Ну от, я поясню, а ви поки можете відповідати, так чи ні, тут просто може бути. Чи вважаєте ви, що критичне мислення – це той розвиток критичного мислення, це той вид діяльності, коли ми маємо, так, сьогодні в нас вправа з розвитку критичного мислення, ми сьогодні цим займаємось. Чи це має бути щось те, що ми щодня, без спеціальної нагоди, розвиваємо, працюючи з нашими учнями? Цікаво просто ваше ставлення саме до критичного мислення в цьому форматі, в цьому контексті. Так, і поки бачу... Дякую за ваші відповіді, дякую, що ми з вами на одній хвилі. І поки в мене є 2 хвилинки, давайте я вам дещо покажу. Чат на урок я недаремно запитувала, чи ви користувалися, бо і пропоную користуватися не тільки заради того, щоб поспілкуватися з видатними постатями, хоча й для цього можна, безумовно. Так, Альберт Ейнштейн, тут я вже багато з ким спілкувалася. Байрон Франко. Так, давайте запитаємо у Сковороди, чи потрібно використовувати критичне учнів. І якщо вас хвилюють певні запитання, і ви не можете на них знайти відповідь, вам потрібен просто поштовх, свіжа ідея, можете зайти в чат і запитати. Хто цікавився анкетою, ось отут є. От, і так, штучний інтелект відповів, що критичне мислення необхідним для оцінки роботи учнів. Так, допомагає визначити сильні, слабкі сторони студента, учня. До речі, його так багато помилок буває, бо база, на якій навчаються, англійською, і йде переклад. Так, що найкраще підтримувати будь-якій області, де учень може потребувати додаткової допомоги? Ну, в принципі, може бути як така відповідь. І далі тут ми тренуємо власну здатність критично мислити. І, спираючись на власний досвід, ми сприймаємо цю відповідь і дивимося на неї, чи все нам подобається в ній, чи потрібно ще додатково знайти інформацію для підтвердження інформації, наданої штучним інтелектом. І тут ми вже тренуємо власне критичне мислення, бо з його точки зору потрібно дивитися на відповідь штучного інтелекту завжди. Але неправильні відповіді, які не відповідають вашим очікуванням, не мають вас зупиняти на шляху до роботи з таким сучасним інструментом, як штучний інтелект. Бо від нього ми нікуди не подінемося. І давайте розкажемо дітям, як воно працює, щоб наші учні були на одній хвилі з учнями в усьому світі. Так... Так, ФО – це формувальне оцінювання. Так, пане Андрію, дякую за ідею. Ми будемо ще розширювати перелік наших постатей в чаті для того і наповнювати. До речі, ми, окрім того, ми ще і самостійно вчимо штучний інтелект, доповнюємо інформацію, бо є загальна база чату GPT, а додатково до неї ми ще проводимо власне тренування. Це доволі складний і кропіткий процес, але це суттєво змінює і покращує роботу чату у нас на сайті, оскільки, на жаль, на сьогодні штучний інтелект, чат GPT, має мало інформації про Україну, українських постатей, не тільки обмежено в часі, але й обмежено персоналіями і базою даних, на яких навчалися. Але ми над цим працюємо і сподіваємося, що зможемо все це змінити на краще, і в нас буде штучний інтелект, який знає про Україну і українських діячів дуже-дуже багато. Так, дякую за ваші ідеї. Я, власне, вже закінчила. Перепрошую, що забрала трохи вашого часу на перерві, і буду вже точно завершувати. Дякую за вашу активність і відповіді в чаті. Продовжуйте бути ж такими і надалі, бо попереду на вас чекають ще два чудових виступи. Зараз о 17-й годині пані Ганна Сукачова, а о 18-й годині пан Олександр Жиліба. Тому готуйте запитання, налаштовуйтесь на плідну розмову. Сподіваюся, що інформація, яку я вам дала, була для вас цікавою та корисною. І я до вас повернусь завтра на панельну дискусію. От, дякую ще раз, що ви з нами. Дякую, що ви прийшли на прямий ефір, і дякую тим, хто буде дивитися запис. Освітній проєкт «На урок» працює для вчителів України, і будемо продовжувати робити це далі. Так, на Фейсбуці в мене все є. От, і все, точно закінчую. Давайте ми з вами вже тоді, якщо будуть запитання до мене чи до «На урок», пишіть до служби підтримки. І там вже зможемо ділитися ідеями і думками і далі. Дякую ще раз, бережіть себе, дякую Збройним силам України і слава Україні!